Пробуємо через трохідну ехокардіографію. Зараз Ігорич виконує. У пацієнта, в якого в нас є зміни на аортальному клапані за аортальною недостатністю. Але на трансторкальній нам не вдалося чітко зрозуміти причину. Тому наша задача подивитись добре аортальний клапан і оцінити стулочки і вияснити причину для... Будь ласка, можна? Для аортальної недостатності. Яка причина? Середнього стравоходу, 4 камерне зображення. Попередньо бачимо, так? Бачимо струмінь аортальної реагітації, який йде по передню стулку мітрального клапана у лівий шлуночок. Досить довгий струмінь. Стелиться вздовж стулочки. Окей. Візуально не є дуже дилятовані. Лише мітральний глянув, тут добре видно мітральний, то зараз оцінюю, що ми до нього не верталися потім. У мене нічого не було на мітральному. Тривіально. Ну, пів плюс, яка мітральна, недостатність, зовсім, зовсім малесенька. Добре. Середній віл сравоходу, 4 камерне зображення. Мітрально-комісуральне. Мітрально-комісуральне зображення. Скоро дивись добре. Колір на мітральний клапан. Знову ж таки, бачимо струмінь по передню стулочку. Так, тут на передню, правда? Тут передню. Вушко ліво передсередя чистенько, гарно. Мітральний клапан акцентуєте? Мітральний клапан акцентуєте колір? Серскому. Бачимо, якийсь потік, забираємо. Вушко інтактне. Мітральна тривіл, пів плюс, яка мітральна достатність. Так, а тепер бачимо гарно аортальний клапан. Довга вісь лівого шлуночка. Ти думаєш, дослукав? Так. Добре. Воно не морфологія спайни посередині. Морфологія, вона така цікава. Добре. Колір на аортальний клапан. Доступковий клапан, напевно. Вену контракту міряємо. Вену контракту. Тут? Так. Ноль п'ять. Така добра три плюса. Ну, я таки оцінюю три плюса. Перший колір, акцентуємося на... Вихідний трек, ліву основу. Секунду. О, бачите, виповнює. Ну, 50%. 50%. Це три плюса. Так. Добрих три плюса. Добра середня важкість. Добра середня важкість. Так. Тепер що, закцентуємося на морфології. Угу. Бачимо якісь такі, а ну, покоротки. Ні, Тарас. Це три стулки. Класичний тристулковий клапан. Значить, то не є проблема в клапані. Три стулочки бачимо. Це є РАФ. Бачимо. Це є функціонально двостулковий аортальний клапан РАФа. Де ти бачиш РАФа? Між правою коронарною. От, між правою коронарною і некоронарною. Не спіши, не спіши. Двостулковий, не спіши. Функціонально двостулковий клапан. Не спіши. Бачите? Так. Дай 5. Молодець. Два стулки. Дуже гарно. Так. Але так по виду я б не сказав. Настільки тоненький РАФа, що навіть не видно, що там він є, але дуже чітко видно, що як мітральний клапан овал утворюється в систолу, так? В систолу утворюється овал, а тут рафи між правою і некоронарною. Між некоронарною і правою. Правою і некоронарною. Планіметрично вводимо отвір. Отвір 2,1. Достатній отвір. Тому і не створюєш. Так, функціонально дослуховий клапан, так.
Частушки тоненькі, так без виду, так без виду і не сказав. Я тут залишив. Добре, добре. Так без виду, так без виду і не сказав. Колір. Бачите, де йде відкриття. Угу. Окей. Чекай. О, дуже гарно, дуже гарно. Так виглядають три стулки, а в систолу чітко бачимо систолічний кровоплин через той отвір, який формується двома стулками. Так, проводьте, проводьте. Варіант двостолкового артерного клапана. Тому у вас трансторакальний був градієнт невеличкий, на 35 у вас був, так? 35, так? Але планіметрична площа отвору достатньо, значить це є, ну... Легкого ступеня стенозик і добра середня така, навіть від середньої до тяжкої недостатньо. Це є двостолковий клапан. Двостолковий клапан. Вегетації ми не бачимо. Ми бачимо просто потовщення зрощення. Це той фіброз. Так. Аорто, Юрія? Ну добре. Хочеш далі поміряти? Хочеш тут поміряти? Ні, можна? Ну, міряйся. Це буде паралельне, бо фіброз. Ну так, на півмільне мати. 27. Скоро клоп. 27. Одного пацієнта. На одного. Так. Ясно. Слава Богу, ніякий інфекційний ендокардит, нічого. Так, то є двостолковий варіант, двостолкового. Дуже гарно видно то все, так. 5 кубиків додаємо. Ще треба. Ще секундочку. Ще вчинок. Зайдемо секунду. Нашим антибіотики. А це ви теж трішки, значить, ти трошки аутарні. Що? Ти нічого? Що змечу? Ти нічого не змечиш. Його з ним треба спостерігати. А Дарина, з ним треба спостерігати. Аортальну станцію можна змечувати, якщо є дисфункція лівого шлуночка. Там, а що тут? У нього нормальний лівий шлуночок. Ще багато років буде з ним жити. Зайшли в шлунок. Постараємося. Коротка вісь лівого шлуночка. Прекрасно, скоротилось. Трансгастральне зображення, печінка. Розмір лівого шлуночка. Супер. Як? Сюди? Там, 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 там. 4-8. Тобто не дилятований. Постараємося вивести на орталі. Може нам вдасться, може не дуже. А може не можна, у нас прекрасно вийшло градієнт, там все добре. Добре. Та секунду просто собі ще раз підтверджу. Колір туди? Так. Постійний доплер. Супер. Взагалі градієнтик маленький. Невеличкий, так. І ще раз. Ортальна недостатньо. Так. Якраз хочу ще попасти на ортальну. А, ні, тут більше. Мені туди попало. Мені туди попало. От він. Оце більше. 22. Ну, чуть менше, ніж то, що ми мірили. Давайте третій раз. Колір ще раз. Колір. Ще чітко там стою. О. Ну, тут же сумніву ніяку. Чітко вию. 28. Приблизно. Чуть менше, ніж то, що. Ну, ортальна. Напевно, як треба. Середня.
Ніж, арка. Так. Тут виходить як на 2 плюса, але насправді вона трошки більше. Так. Я думаю, ми закінчили. Так, ніби все побачили. Значить, коротко. Ніяких інфекційних, ворожого до слухової там. Добре. Дякую.